Фінішна пряма. Міжнародний аеропорт Одеса пройшов усі необхідні сертифікаційні процедури для початку експлуатації нової злітно-посадкової смуги. Щоб повністю підготувати її до експлуатації, аеропорт тимчасово не буде приймати і відправляти рейси. Комендантська година для повітряних воріт Південної Пальміри розпочнеться о півночі 15 липня і завершиться о півдні 16 липня. Після 36 годин налагоджувальних робіт смуга офіційно буде введена в експлуатацію. Нагадаю, що нову ЗПС почали будувати у вересні 2017 року.